Вітання! Сьогодні розглянемо облицювання каміна клінкерною плиткою. Маємо такий камін, верхня частина його буде декоруватись під стіни, буде дерев'яна полиця, а низ буде облицьований клінкерною плиткою. Арка буде дрібною 25 на 6,5, а вся інша частина каміна більшим клінкером 30 см по довжині і 15 по ширині. Також клінкер для арки має меншу товщину, тому прийшлось навколо арки зробити потовщення із клею. Армував його сіткою, щоб все було в одній площині після облицювання. Арочку ми перенесли на гіпсокартон, точно по розмірах, і підганяємо все на місці, тоді перенесемо на камін. Ось так перенесли ми все на камін, вже підшліфований, підігнаний. Клінкер в розмір, все як потрібно. Це набагато простіше, чим підганяти по місцю кожну плиточку. Із профіля виготовили такий собі шаблончик, лекало, щоб плиточка не сповзала. Ну і низ каміна вже більшим форматом теж почав закладати. Ой, 8 година вечора. Цілий день прийшов на облицювання тільки однієї сторони. Дуже багато деталей, підшліфовки, заусовки, підрізання. Здається, роботи виконав мало, а часу потратив багато. Тому така робота і не рахується квадратними метрами, а як за виріб окремо. На наступний день заложив ще бокові частини каміна і теж день потратив на дві сторони. Хоч тут вже менш проблематично, але все одно заусовка, плюс дві сторони, вентиляційні отвори і теж навколо каміна буде ще з клінкерної плитки підлогової 30 на 60 обкладатись по периметру підлога. Але це вже буде потім. Такий результат маємо після затирання швів. За якість відео вибачайте, знімав і ввечері, а додаткове освітлення забув. Коментуйте, пишіть коментарі, подобається, не подобається, що так, що не так. Тут буде дерев'яна полиця, як я вже казав, а верх буде декоруватися під стіни. Реагуйте на відео, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, підписуйтесь. Буду вам вдячний. Ось такий от результат маємо. Дякую за увагу.